За друге місце Одекова Ельвіра і за перше місце Акімова Наталія. Та дівчень без зброї. Олександр майстер федерації прийшов дивізіон майстер спорту Олександр Родин. Та суддя національної категорії федерації Світлана Медведєва. Мистецтво володіння кулаком, кулачне мистецтво, за третє місце нагороджується Ляскович
Владиславу, за друге місце Набутовський Владлен і за перше місце Кирила Самодаш. Перше місце в ваговій категорії до 50 кілограм нагороджується Ющук Павло. За перше місце нагороджується Дембицька Єлизавета, розділ «Той шоу». За перше місце нагороджується Ментус Євген. Ментус Євген, будь ласка, нагородження. За друге місце у ваговій категорії нагороджується Кравець Віка. За перше місце Без'язикова Вікторія. За третє місце нагороджується Зачепіла Софія, за друге місце Акімова Наталія і за перше місце нагороджується Сорока Лідія. За друге місце на
нагороджується Єфімов Олександр, вага категорія 95 кг. І за перше місце у цій вагової категорії Рогозин Віктор. Рогозин Віктор, ваша медаль. Єфімов, прошу на п'єдестал. Нагороджує президент Федерації УФУ Європи, майстер Микола Матулевський, багаторазовий чемпіон світу з кунг-фу та з кунг-фу тай-чі. Сумара Медведєва, яка національна категорія федерації. Вага категорії 64 кілограми, за друге місце нагороджується Савєрєва Олена, і за перше місце нагороджується Василіса Тимошенко. Прошу учасницю чудового побору, які достали. За перше місце Сападаш Кирило. Прошу на телефон. На міжнародних змаганнях окремо проводяться поєдинки між фіксованими так званими стопами, той формат за тими правилами, який був і на наших змаганнях, а окремо ці самі спортсмени можуть брати участь у той шоу в Русі. Тобто вже пересуватись повністю по майданчику і там присутні мішки. От підсічки, це дуже цікаво, і я думаю, що наступного року в нас буде вже два різновиди той шоу. І всі дуже охоче, я так бачу по вашому настрою, візьмуть участь. Отже, вагова категорія 64 кілограми, за третє місце нагороджується Балаканов Михайло. За друге місце Дурченко Віталій. І за перше Олексій Волов. Прошу на п'єдестал. Нагородження проводить суддя Федерації майстер спорту Вікторія Андріяш та Микола Матулевський, майстер кунг-фу. Вітаємо, це були дуже серйозні технічні поєдинки. За друге місце нагороджується Дружина Микола, і за перше місце нагороджується Савчук Іван. І ті, хто вже здав екзамени на дуані і мають справжні паспорти кунг-фу, добре їх вивчили. За третє місце нагороджується Матюков Євген.
За друге місце Ляскович Владислав. І за перше місце Ромін Денис. Где-то на севере.